Вітаю на каналі Оріана Таро. Сьогодні знову будемо подорожувати країною снів. Поговоримо про те, як зробити правильно ловця снів і які птахи, сторожі та захисники, тотемні птахи, можуть стати серцем вашого ловця снів. Звичайно, є багато різних снів, коли сняться саме птахи. Наприклад, ворон у сні не завжди поганий знак. Ворони – це посланці між світами. Ці мудрі чорнокрилі птахи здатні літати між тонкими гранями, між життям і смертю, між минулим і майбутнім, і прихованим потойбічним. А їхнє каркання часто сприймається як недобрий знак або знак скорих змін і не факт, що на краще. Ворон супроводжує процеси трансформації, веде людину через проміжок циклу від помирання до наступного відродження, розкриваючи таємницю, що смерть – це не кінець існування, а початок чогось нового. Це саме той простір трансформації і той час нового становлення душі, коли саме в смерті формуються істинні зміни для твого нового втілення. Ворон – символ мудрості, він живе 300 років і тому вчить поважати таємниці, які ще не відкрились твоєму розумінню. Інколи саме ворон – це провісник твого справжнього пробудження та метаморфоз особистості, а також загострення інтуїції. Ворон – це птах, який здатен розкрити тобі таємниці і глибокі знання. Також він дає контакт з родовою пам'яттю, з твоїми предками. Часто в снах птахи – це символи, які майже завжди говорять про новини, звістки, якусь інформацію або про те, що інша реальність з потойбіччя, з астрального світу постукала в тонку завісу твого світу і твого єства. Птахи – це посланці між світами земними і тонкими ефірними чи потойбічними. Якщо в снах ти часто бачиш птахів, то ти зараз перебуваєш в періоді внутрішніх переходів. Твоя підсвідомість активно опрацьовує події реального твого життя. Стосунки з людьми, родичами, думки, наміри, які витають у твоїй голові, і ті доленосні рішення, які ти виношуєш досить довгий період, але ніяк не ризикуєш все різко змінити у своєму житті. В той час, коли душа так прагне волі, польоту, сповнена новими надіями, враженнями, бажаннями, а ти все ще сумніваєшся, зважуєш, вагаєшся і відтягуєш ці зміни. Якщо ворон у сні пильно дивиться на тебе і ваші погляди зустрілись, це знак того, що ти вже знаєш все, що тобі необхідно, але ще не прийнято остаточного рішення. Тому не дієш, як би тобі хотілося, а все ще вичікуєш. Якщо ворон каркає, то закликає звернути увагу на якісь певні знаки, підказки, слова, якісь події, різні несподівані дрібниці, які крутяться навколо тебе. Якщо ворон летить за тобою, або сниться, що він кружляє над твоєю головою, це переміни в твоєму житті, які будуть дуже швидкоплинними, і процес вже запущено, його не можна спинити. Ворони в снах приходять часто до людей, котрі мають родові магічні сили або певні здібності, і які практикують та вивчають магічне ремесло. Якщо сняться голуби, то це пряма протилежність воронам, як по енергетиці, так і по значенню. Значення голуба у сні – це душевне полегшення від якихось страждань, захист, любов, мир, звістки від близьких
близьких коханих людей, як живих, так і мертвих. Голуб теж провісник, але миру і нових надій та починань. Якщо сідає голуб на плече чи на руку у твоєму сні, то ти не один, у тебе є підтримка та захист. А можливо, незабаром навіть з'явиться друга половинка. Це якщо сниться пара голубів. Тоді розраховуй на повну гармонію та взаємне кохання. Якщо у сні бачиш голубів білого кольору, це знак благословення, навіть якщо на це не було жодної надії. Кожне твоє починання одобрено вищими силами. Тебе чекає воз'єднання, відновлення втрачених зв'язків із дорогою людиною, або якась нова, несподівана, приємна зустріч і знайомство, яке може стати доленосним вибором на все життя. Якщо у снах ти бачиш ластівку, це теж дуже світлий і позитивний знак. Знак надії, оновлення, початку нового життєвого циклу, або навіть знак про народження дитини, якісь хороші новини після довгого важкого періоду в житті, або як хороша звістка з рідного краю. Ластівки сняться не так часто, і якщо вона нарешті приснилась і влітає в твій дім, це дуже хороша звістка. Перш за все вказує на переміни, які будуть тільки на краще. Якщо ластівка в'є гніздо у твоєму сні, то це однозначно до скорого заміжжя та народження дітей. Сон, в якому приснилась сова, теж дуже цікавий, тому що сова – символ якоїсь ерудиції, таємних знань, а також містики. А от коли сняться домашні пташки, кури, півні, гуси, індики чи якась інша домашня живність, це вже сни про земне, рутинне життя, про сім'ю, побут, турботи, дім, безпеку, родинні взаємозв'язки і суто матеріальні життєві потреби. Півень у сні, особливо якщо він співає, кукурікає, це як заклик: прокинься, не проспи свій момент, будь уважним до всіх змін, що вже відбуваються у твоєму житті. Коли сниться курка з курчатами, то це турбота про близьких і материнська енергія захисту. Якщо приснилось, що з яєць вилуплюються курчата, то це однозначно сон про якісь турботи, що будуть пов'язані з дітьми. Гуси, особливо якщо це стадо гусей, що голосно гелгочуть, у сні означають пересторогу. Будь-яка увага повинна бути приділена саме своїй власній безпеці. Подбай про свій захист. Бачити дику гуску в польоті – це звістка від людини, що десь поїхала, або ви втратили на довгий час зв'язок з певною людиною. Людина не відгукувалася. Це якась звістка здалека, можливо, від давнього друга, або від людини, про яку ви забули, і от вона несподівано знову про себе нагадала. Якщо в снах часто з'являються різні птахи, це говорить, що твоя душа подорожує між двома світами. Між світом живих з його турботами про дім, сім'ю, рідних людей та світом духів з його таємними знаками, підказками та доленосними видіннями. Це сни з важливим для тебе образним сигнальним сповіщенням. І важливо не ігнорувати такі сни, а розібратися в їх символіці та у власних відчуттях після такого сновидіння. І якщо ти хочеш частіше бачити віщі сни, то я навчу тебе, як створити власноруч нічного сторожа, ловця снів. І це не просто прикраса для твоєї спальні, а справжній нічний оберіг, який і зловить, і заплутає у своїй павутині погані кошмарні сни, а хороші навпаки не тільки пропустить, а й заманить, прикличе. А ще цей оберіг має охоронну силу, як отака межа переходу між гранню світів уяви і реальності. Ловець снів
Працює з тінями, місячним світлом, потоками енергії повітря, посилює віщі сни, допомагає чітко і ясно бачити сни у яскравих кольорах з подробицями, відлякує агресивних духів нічних за допомогою сили захисту птаха-охоронця, створювати свого ловця снів слід власноруч із живих природних матеріалів та у вечірній або нічний час. Спочатку озбройтеся ножем, підіть в парк, ліс або до берега річки і виріжте гілку досить довгу, рівну та молоду, гнучку з берези, горішника або верби. Із цього прутика згодом потрібно буде зігнути обруч, основу для ловця снів. А ще вам знадобиться моток ниток з льону, шерсті чи хлопку або шовку білого, світлого, сірого, попелястого або синього кольору, можливо навіть чорного, пір'я птахів, або яке ви знайшли під час прогулянок з диких птахів, або зі свійських птахів, проте тільки з живої птиці. Дрібні камені, аметист, гірський кришталь, місячний камінь адуляр, скляні кольорові блискучі намистинки або керамічні намистинки ручної роботи, ножиці, свічка зі світлого воску або синя свічка. Увечері підготуйте все необхідне, сядьте за стіл, заспокойтесь, запаліть свічку, подивіться деякий час, як горить вогонь цієї свічки і почніть ритуал створення свого ловця снів. Зігніть обруч із гілки верби чи горішника, який ви зрізали напередодні. Обмотуйте цей обруч нитками, наче павутиною посолонь, тобто за годинниковою стрілкою. Плетіть сітку від краю до центру, а в центрі залишіть круглий отвір для проникнення світлих снів. Заплести ближче до центру слід буде також і камінь, який стане серцем ловця снів та серцем того птаха-охоронця, якого ви прикличете. Знизу на нитках, які будуть вільно звисати, нанижіть блискучі, яскраві, скляні намистини і пташині пір'їни. Таких ниток може бути одна або навіть 3, тоді центральна повинна бути обов'язково трохи довшою за бокові. Окури свого ловця снів димом від пучечка трав, полину і ялівцю, який підпали від вогню свічки і, окурюючи, говори слова заговору. Павутинну сітку плету, нічний оберіг роблю, не для краси, не для очей, а на захист від безсонних ночей. Манок ловець для віщих снів, як оберіг від хижих духів і слів. Нічний сторож біля моєї голови, сни віщі, світлі для мене лови. Місячним сяєвом зло освіщай, духів лукавих із снів проганяй, все чуже і магічне заплутай, злови, пташиним пером загрози змети, віщі знаки долі у снах прояви, всю правду чесно мені проясни. Ловець віщих снів моє ліжко вартує, щоночі буду спокійно я спати, а птах мій сон пантрує, з моєю душею буде поруч літати. Саме вузли у плетеві павутини ловця снів особливо важливі. Це наче його душа і, так би мовити, особливий характер. Саме вузли мають силу вирішувати, які саме сни пройдуть до господаря, а які заплутаються. А ще в цих вузлах криється сила відбивати енергетичні небезпечні удари, зупиняти нічних лукавих духів, різні магічні прояви з боку ворогів. Коли зав'язуєш вузлики, проговорюй пошепки свої наміри. Ловець щитує не тільки тепло твоїх рук і твій пульс, але і настрій, з яким ти його плетеш. Скеровуй свої наміри на власний захист під час сну
аби ловець допомагав відділяти і чітко розрізняти твої сни від чужих ворожих навіювань, всякого роду гіпнотичних впливів. А ще вузли, зав'язані по колу, це як вузли шляху, життєвого конкретного етапу, якихось невирішених питань, проблематичних складних стосунків. І все це буде акцентуватись у снах-сценаріях, що повторюватимуться наче серіал щоночі. І ці повторювальні сни, об які ти будеш спотикатися, це важливі приховані підказки. І тут вже головне, аби правильно в них розібратися. І якщо такі сни повторюються кілька разів поспіль, доплети ще одну нитку з намистинами та пір'ям птаха-охоронця і прикріпи до свого ловця снів. Та й задавай питання, що конкретно у цих снах тебе тривожить. Усвідомлено сконцентруйся на своїх питаннях, на своїх проблемах чи якихось моментах, що особливо тебе стурбували, стривожили у сні. І ловець допоможе знайти відповідь або вихід у особливому сні-видінні із знаками-підказками. Значення ниток і намистин – це теж важлива частина ловця снів. Центральна, найдовша нитка – це найважливіша. Вона акцентується на зв'язку із вищим «я», доступ до усвідомлених глибинних вищих снів, контакт із своїм птахом-охоронцем. Сюди вплітаються дрібні камінчики. Добре, якщо вони мають навіть дірочки природного походження, так званий камінь курячий бог. Скляні блискучі намистини, приваблюючи сни, пера або диких птахів, або свійської птиці, в залежності, які сни ти хочеш бачити частіше. Віщі, містичні, з підказками власної підсвідомості та вищих сил, чи на побутову, реалістичну, приземлену життєву тематику. Наприклад, тоді для ловця снів найкраще, звичайно, взяти пір'я з півня і додати туди камінчик курячий бог з дірочкою. В залежності від особливого призначення ловця снів підбираються і пір'їни конкретних птахів. Якщо хочеш бачити магічні якісь чи віщі, такі серйозні сни, то обирай для свого ловця снів пір'я сови або ворона. І якщо вони стануть птахами-покровителями та охоронцями твого ловця снів, то ворон буде літати між світами, поки ти спиш, і охоронятиме твою душу, а сова розкриє всі таємничі задуми ворогів. Тоді плети павутину для свого ловця снів з темних ниток, синіх або чорних, краще шовкових, і вплітай чорні або сині скляні намистини, а також камені з потужним темним захистом, такі як обсидіан, аметист, онікс або гранат, і чорні пера ворона або перо сови. Не лякайся, що твій ловець буде таким похмурим і темним, з містичними силами, проте він стоятиме на сторожі твоїх віщих снів, і в них ти будеш отримувати завжди чіткі та вчасні попередження, і потужно відбиватимуться всі магічні та енергетичні удари ворогів. Якщо для ловця снів ти обереш пір'їни дикого голуба, то він стане для тебе охоронцем твого спокою. Голуб, птах-охоронець для ловця снів буде доречним, якщо у тебе тривалий час якісь були стреси, переслідували втрати, розчарування чи життєві потрясіння, і ти не спиш, а коли і засинаєш, то бачиш дуже тривожні сни, які часто лякають тебе так, що ти боїшся заснути, аби знову не приснилось якесь жахіття. Голуб буде насторожі, якщо ти потребуєш зцілення, захисту, аби втішити
тішитись. Ловець снів із білим або прозорим каменем, таким як гірський кришталь або онікс білого кольору, та з білим чи попелястим пір'ям голуба принесе м'які заспокійливі сни і втіху для твого серця та тривожних думок, стишить їх, і ти спатимеш спокійно. Якщо у ваших снах з'являються лебеді або пара лебедина, неважливо якого кольору, білого чи чорного, або якщо в парі один лебідь чорний, а інший білий, то ці сни практично ідентичні тим снам, в яких ви бачили пару голубів або голуба чи голубку. Адже лебедина вірність була оспівана і в піснях, і в поезії. Це символіка снів, коли йде мова про нерозлучність пари, про справжнє кохання, вірність, взаємодопомогу, взаємопідтримку, щирість почуттів. Звичайно, важливо звертати увагу на колір птахів, які з'являються у ваших снах. Наприклад, найбільш несподівані, містичні, навіть фантастичні події, на які ви взагалі не очікували у своєму житті, можуть вказувати якраз екзотичні забарвлення птаха, що приснився. Наприклад, біла ворона, біла сова, чорний лебідь, чорна пара голубів. До речі, сова – найбільш містичний і таємничий птах-покровитель для ловця снів. Її найважче отримати як свого сторожа та захисника. Саме сова подарує сни, де працюватиме ваша підсвідомість. Це будуть не просто сни, а глибокі нічні видіння откровення. Ви навчитесь розуміти свою глибинну сутність. Всі свої підсвідомі страхи і кошмари одразу отримають своє пояснення. Сова підходить саме для тих, хто не боїться заглянути всередину найглибшої таємниці і чия душа у вісні подорожує тонкими астральними світами. Сова – символ мудрої нічної птиці, провісниці, яка полює і бачить в темряві ночі, а відпочиває вдень в затінку старого кладовища чи лісової хащі. Тому і камінь для серця ловця снів із птахом-покровителем совою обирати слід той, який працює саме вночі. Це може бути адуляр, тобто місячний камінь для інтуїції та зв'язку із підсвідомістю і місячним світлом, або лабрадорит для захисту душі в подорожах, у сновидіннях іншими світами та виходу в астрал. Проте найбільш ідеально для сови підходить аметист. Саме він, як серце і сила нічного птаха, якнайкраще захищає від образів підселенців, котрі були наслані у ваші сни відьмаками або ворогами, а також допомагає розрізняти, де у сні правда, а де ілюзія і обман. Впевнено проводить душу через нічні страхи і тіні потойбічних видінь. А тепер поясню, як же правильно закріпити серце ловця снів, тобто відповідний камінь для свого птаха-охоронця. По-перше, він має бути в центрі сплетеної сітки павутини, якомога найближче до отого округлого отвору. По-друге, камінь обов'язково підбирається відповідно до духа-покровителя, а саме під конкретного птаха-охоронця. Будь-який камінець не підійде. По-третє, аби правильно обрати птаха-охоронця, спостерігай знаки, які птахи найчастіше тобі зустрічаються, або які летять, супроводжуючи тебе протягом деякого часу. Можливо, якийсь птах настирно б'ється у шибку твого вікна. Наприклад, ти бачиш якихось певних птахів протягом деякого певного часу, 3 днів чи протягом тижня. Якщо хочеш викликати свого птаха-охоронця у сні, то лягаючи спати, просто спитай, хто летить зі мною цієї ночі, охороняють мою
душу, чиї всевидячі пташині очі. І от яка пташка присниться першою на протязі якихось там 12 днів або 2 тижнів, то така пташка і є твоїм захисником-покровителем. І саме пір'я цієї пташки ти мусиш знайти та вплести у свого ловця снів. Але пір'я згублене даною пташкою, коли вона жива. Тобто в польоті згубила пір'їну. Якщо це свійська птиця, так само потрібно підбирати згублені пір'їнки. По-четверте, роби ловця снів у тиші, увечері або вночі під світло свічки, світлого воску та окурюй його димом трав, розмарину, ялівцю і полину. І ще, звичайно, краще це робити на ростучий місяць або на повню. По-п'яте, прикріпи камінь одним вузлом по центру свого ловця снів. Але якщо хочеш скріпити одразу 2 вузлами, то ти отримаєш специфічний такий ефект. Ловець буде не тільки розрізняти твої сни від нав'язливих і магічних впливів чужорідного походження, і тоді тобі слід встановити особливо чуттєвий глибинний зв'язок, дуже близький, тісний із своїм птахом-охоронцем, тотемним птахом. Тому ти зв'язуєш оцими 2 вузлами начебто своє серце із пташиним серцем воєдино. 6. Заведи щоденник для записів своїх снів і емоцій, які ти відчуваєш одразу після пробудження, бо вони з часом стираються з пам'яті, забуваються, а так прочитаєш і все відновиться. Останнє 7 правило, пункт, напевно, найголовніший. Розслабся і не перевіряй щоразу, спрацювало чи ні, бо в такій напрузі ризикуєш взагалі не заснути. І для особливих випадків, якщо так трапилося, що твоїм птахом-охоронцем та поводирем у нічних видіннях став ворон або сова, то слід начитати спеціальний закличний заговір для таких птахів. Якщо птах-покровитель ворон, то починай заговір із таких слів: ворон, птах, охоронець мудрий. А от для сови заговір звучить так: сова, птах, охоронець нічний, погляд маєш гострий та ясний. 2 вузлами твоє серце єднаю з своїм, щоночі буду під покровом твоїм. Брехню розкриєш, страхи розсієш, істину мені покажеш, на шлях виходу вкажеш. Поки сплю, на твоїх крилах лечу, твоїми очами все тайне побачу. Готовий і обкурений димом трав ловець снів почепіть десь біля узголів'я свого ліжка в спальні, але не на протязі, аби він захищав справно тепер вас під час снів. І ви одразу відчуєте зміни. Сон стане глибшим, спокійнішим, ви будете спати довше, не прокидатиметесь посеред ночі, а зранку прокинетесь із відчуттям, що гарно відпочили, сповнені сил, ентузіазму і бажання щось творити, робити протягом дня. Сни записуйте, тому що запам'ятати всі сни буде досить складно. Особливо звертайте увагу на всі знаки, які ви бачили в тому чи іншому сні, на всі підказки. Нехай ловець снів під захистом вашого птаха-охоронця, покровителя приносить вам тільки радісні сновидіння. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.